У Нідерландах зранку у місті Утрехт терорист влаштував стрілянину в трамваї. В результаті кривавого інциденту загинуло 3 людини. Ще 9 отримали поранення. Очевидці кажуть, нападник був один. Він палив хаотично, а після злочину подався навтюки. Поліції вдалося розпізнати стрільця за фото, яке зняли камери спостереження. Відтак, терориста вдалося ідентифікувати. Ним виявився 37-річний громадянин Туреччини Гекман Таніс. І за повідомленням місцевих видань, спецзагін поліції затримав злочинця. Я додам, для того, аби захистити громадян в Утрехті, закрили всі мечеті.